Ермак, глава офиса президента, заявил, что Украина во время встречи советников лидеров нормандского формата не обещала менять постановление о местных выборах, чтобы провести их в ОРДЛО, а просто проінформувала. Давайте його послухаємо. Ніяких зобов'язань від української сторони щодо перегляду постанови Верховної Ради не було. І це неможливо, тому що ми не можемо втручатися в діяльність українського парламенту. Ему вторит и вице-премьер, министра по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников. Он назвал мифом информацию, что будто Россия хочет проведения выборов на оккупированных территориях 25 октября, поэтому требует от Рады принять изменения в постановление. Предлагаю послушать. Такої вимоги немає. Вони самі не готові там проводити вибори 25 числа, на жаль. А вот народный депутат Украины от фракции «Слуга народа» Андрей Костин еще 11 сентября заявил совершенно иное. Он сказал сразу после встречи, что украинская делегация согласилась с возможностью внесения изменений в постановление Рады о назначении местных выборов. Он сказал, что речь идет об изменениях, зарегистрированных еще 28 июля 2020 года. Это проект народного депутата Украины от фракции «Слуга народа» Олександра Качури. Сьогодні на зустрічі було відзначено, що на розгляді українського парламенту перебуває проєкт про внесення змін до постанови про призначення місцевих виборів, який передбачає іншу редакцію пункту 4, з приводу якого стільки гучних спекуляцій. Запропонована редакція повністю відповідає Мінському комплексу заходів. И уже вчера глава парламентской фракции «Слуга народа» Давид Арахамия заявил, что однопартийцы проведут заседание для обсуждения возможности внесения изменений в это постановление. Вот что он сказал. Ми будемо мати окрему фракцію по цьому питанню. Запросили пана Резнікова, тому що він безпосередній учасник цих перемовин, для того, щоб внести повну ясність у це питання. Что происходит? Что вы поняли? У нас есть Ермак, у нас есть Резников, которые говорят одно, а слуги народа, в свою очередь, говорят совершенно другое. Что происходит? Ну і в нас ще немає позиції Міністерства закордонних справ. Було би логічно, зокрема, щоб міністерство було задіяне до цих перемовин і мало також свою позицію. Тому що ми знаємо, що в нормандській четвірці, крім зустрічей дипрадників, ще є зустріч міністрів. Да. І тому не може випасти ланка, зокрема, Міністерства закордонних справ. Але я думаю, що українські громадяни вже за рік з гаком президентства Зеленського точно зрозуміли, що стратегії як такої, а саме стратегії відновлення територіальної цілісності і суверенітету, разом із нашою дипломатичною стратегією, як вести себе, які тактичні кроки робити для того, щоб не програти в перемовинах по російській збройній агресії на Донбасу, поки що теж немає. Ми бачимо набір фрагментарно-хаотичних якихось рішень, які дуже часто співпадають з російською логікою, коли ми стаємо заручниками російского способу навязывания нам, як вести перемовини. Подробнее обсудим. Я предлагаю сейчас подключить к нашей беседе Владимира Огрызка, министра иностранных дел Украины в 2007-2009 году. Он с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте. Вітаю Чуєте? вас. Вітаю вас. Вітаю вас, пані Ганно. Радий вас Вітаю. обох бачити. Дуже приємно. Мы теж дуже дякуємо вам. Ну что ж, 11 сентября состоялась встреча советников, лидеров. Что вы для себя поняли от этой встречи? Была ли действительно какая-то договоренность между Андреем Ермаком и Дмитрием Козаком о внесении изменений в постановление, которое в дальнейшем может регулировать проведение выборов в ОРДЛО? Ви знаєте, очевидним є те, що насправді ніякої домовленості не було і, чесно кажучи, і бути не могло. Тому що навряд чи будь-яка реалістично мисляча людина може собі уявити проведення виборів за таких обставин, навіть в Росії. І навіть той самий Козак прекрасно розуміє, що це абсурд, нонсенс і мрія, яка ніколи не відбудеться. Тому, власне, йшлося більше про
промацування з боку Російської Федерації того, наскільки Україна може посунутися в якихось тактичних речах. Зірвалася спільно з бойовиками ОРДЛО інспекція. Оце для Москви справді важливо, тому що головна мета, яку вони собі поставили, це звести Україну і ОРДЛО докупи і всім сказати в світі, що «а нас тут не стояло, ми к этому не маємо ніякого отношения». Оце, мені здається, ключовою метою всіх поки що спроб Росії якось розігрувати нашу переговорну команду. І, до речі, на превеликий жаль, частково це вдається, бо згадаємо заяви деяких очільників нашої делегації в тимчасовій групі, і ми почуємо речі, які, на мою думку, є абсолютно неприйнятними. Дуже добре, що, можливо, зараз схаменулися і призначать когось, хто буде говорити від імені цієї групи, бо таке, знаєте, різноголосся, воно заплутує не тільки нас, а й всіх навколо. Ну а как же заявление Давида Арахамии, главы фракции «Слуга народа», о том, что его однопартийцы проведут заседание для обсуждения внесения изменений в постановление о местных выборах? Тогда зачем это все? Ви знаєте, на щастя, і серед «Слуг» є адекватні люди, які чітко і ясно розуміють, що цього не відбудеться. І вони своїх голосів за таку постанову давати не будуть. Очевидно, що, можливо, розраховують деякі «Слуги» на голоси п'ятої колони, яка доволі непогано представлена в українському парламенті, але цього так само буде мало. Тому це так, знаєте, не наздогнати, а зігрітися. Така, мабуть, логіка дій у теперішніх провладних чиновників. Президент Украины Владимир Зеленский назвал своим главным приоритетом это завершение войны и возвращение украинских территорий. Об этом он сказал в Австрии изданию «Вена Цайтунг». Давайте его послушаем. Коли я щось обіцяю, це не просто порожні слова. Закінчення війни та повернення українських територій – це мій головний пріоритет. І це не якісь романтичні обіцянки. Как вы думаете, на что рассчитывает президент Зеленский, на какой мир он рассчитывает? Ви знаєте, про це вже говорено і переговорено. Мир буває двох типів – після перемоги і після капітуляції. От у мене таке відчуття, що замість перемоги нам зараз нав'язують якісь ті чи інші форми капітуляції, аби тільки досягти цього миру. Але ми ж всі прекрасно розуміємо, що громадянське суспільство в Україні вже не таке, якому можна нав'язувати речі, з якими воно не погоджується. Тому мова має йти про справедливий мир. Мир, який побудований на міжнародному праві, на покаранні агресора, на тому, що він виплатить завдані Україні збитки. От тоді буде справедливий мир. Інакше миру не буде. Мы сейчас видим, что ряд действий украинской власти направлены на то, чтобы состоялась встреча 4 лидеров в нормандском формате. Нам нужна вот эта встреча, как вы думаете? Ви знаєте, зустріч може бути лише в тому випадку, якщо Україна піде на всі поступки Кремля. Вот в таком случае такая встреча нам нужна? Ні, вона просто нереалістична від самого початку. Тобто, чому президент Зеленський собі це поставив як якусь ключову мету, мені зрозуміти важко. Чому він вважає, що другий раз йому вдасться переконати Путіна, це наївно. Це не той випадок, коли можна якимись логічними конструкціями щось змінити. Хіба що для того, щоб поставити галочку, що прийшла друга зустріч, від цього, повірте, мало що зміниться. Отже, більше якихось емоційних речей, ніж здорового глузду. Тому я думаю, що це з розряду певних політичних фантазій. Дуже дякую вам. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 роках, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую. А ви бачите зараз некую капітуляцію?
Ну, я бачу відсутність стратегії, я бачу помилкові кроки, і вони пов'язані не лише з тими перемовниками, в яких, вибачте, немає ні державницької позиції, ні досвіду, ні вміння завдавати удару і заганяти російську сторону в капкани, а не так, як роблять росіяни з нами. Тому, очевидно, навіть те, що почали говорити про безпековий компонент, який є першочерговим, це security first, лише після року всіх перемовин. І та підготовка до зустрічі, коли рейтингозалежність президента, або вже після його сьогоднішньої цитати, обіцянкозалежність, вона змушує Україну робити, розумієте, якісь незрозумілі заяви. Зустріч ради зустрічі, коли постійно анонсують, що ми будемо... Анонсована була зустріч в Берліні, як продовження саміту в Парижі, на квітень. Вона не відбулася. В той час було купа спроб Росії посадити Україну за стіл перемовин з російськими маріонетками. Ми бачили спробу інспекції жертви, яка дуже добре, що завдяки тиску громадських середовищ, зокрема й руху опору капітуляції, експертного спільноти, це вдалося кожен раз відбити. Але, знаєте, складається таке відчуття, або це така дипломатична гра, показати, що Україна хоче миру, і в той же час тягнути там можливість отримати додаткові санкції, вибудувати команду, не знаю, посилити коаліцію. Якщо б це така була логіка, то можна було б зрозуміти. А зараз я бачу, коли є, вибачте, заяви на рівні капітуляції представників і від ТКГ з української сторони, і всередині парламенту. У нас у 8-му скликанні була Мінська платформа. Все було чітко зрозуміло. Кожен раз перед зустрічами дипломатичних радників чи міністрів в парламенті до нас приходив Клімкін, Єлісєєв, Марчук, Ольга Івазовська. І ми могли в закритому режимі довідатися, з чим їде Україна, чому такі чи інші заяви відбуваються, як себе поводять російські переговірники, як там Сурков, Гризлов і так далі. Яка українська тактика? Якщо ми хотіли, щоб санкції продовжив Європейський Союз, і там декілька разів ми продовжували закон про особливості здійснення місцевого самоврядування, в якому були чіткі запобіжники. І ми чітко розуміли, що ми виграємо час, будуємо армію, зміцнюємо економіку. І це була певна якась логіка. А зараз у мене відчуття, що є бажання ще раз подивитися Путіну в очі. Для чого? Може, щоб побачити мир? Можливо, щоб побачити, як Путін зараз намагається зробити фактично захоплення військовими методами, економічними і так далі Білорусь і створить Україні чергову загрозу національній безпеці. Щоб побачити Кавказ-2020, військово-штабні навчання, які вже готуються і є реальністю. Тобто Путін нарощує свій військовий потенціал. Мілітаризація Криму. А покажите карту. Вот я попрошу Василий, выведите, пожалуйста, сейчас карту на экран. Вот просто, да, вот Украина. Восточная часть Российской Федерации, правильно вы отметили, милитаризированно оккупированный Крым. 70% территории полностью милитаризованы. Если Российская Федерация сейчас в связи с ситуацией в Беларуси полностью ее поглощает, и северная часть остается у нас уязвимой, Приднестровье понятно. И да, Молдова с Додоном, да, президентом. И остается у нас Польша, там Словакия и немного еще Румыния, ну и Болгария. Вот такой периметр ми зможемо удержати? Ну, дивіться, дуже важливо, що зараз ми бачили, зокрема, і військові навчання, де були присутні представники НАТО, країн Британія, Сполучені Штати Америки. Ми бачили, коли бойові винищувачі теж пролітали, зокрема, на територію України і Чорним морем, і здійснювали свої сигнали для російської сторони. Ми бачили залякані такі реакції. Очевидно, втримати самотужки наступ російських військ, скажімо, якщо вони будуть не тільки з російської сторони, а ще й з Білорусі, коли у нас не проводяться засідання РНБО, коли Україна не вибудовує свою стратегію. Дуже добре, що там була презентована стратегія національної безпеки. І в тій відкритій частині ми бачимо, що є курс на членство ЄС і НАТО, бажання отримати ПДЧ і так далі. Але водночас без координації із нашими західними партнерами Україна зараз мала би бути на передовій захисту інтересів народу Білорусі. Координувати свої зусилля з поляками, з литовцями, країнами Балтії. Сьогодні Верховна Рада признала нелегітимними результати виборів в Білорусі. Який вже термін пройшов?
Ну, ви розумієте, якщо ми будемо приймати після місяця протистояння в Білорусі величезних масових протестів, і Верховна Рада тільки зараз це спромоглася, мене тиждень тому посол Латвії в Україні, а їхній Сейм відразу прийняв заяву, так само, як і литовці, вони пішли навіть далі, визнали там Тихановську президентом і так далі. І мене питається, а де позиція Верховної Ради України? Ви розумієте, ми мали бути навпаки серед перших, тому що це питання прав людини, Революція Гідності, це те, де цінності для нас мали би бути визначальними у Давайте своїй посмотрим, позиції. как сегодня Верховная Рада Украины проголосовала. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту постанови про заяву Верховної Ради України щодо ситуації в Республіці Білорусь. Реєстраційний номер 3053А. За 228 рішення прийнято. По фракціям покажіть. Как вы думаете, в случае, если Верховная Рада Украины Так це ж 228. 226. Ви розумієте, це майже, як скажімо, це не 300 Там голосів. даже не все слуги народа голосовали. Там из слуг народа, если не ошибаюсь, чуть больше 150 голосовали за непризнание результатов выборов. Ну, от, а пригадуєте, як провалили постанову, присвячену Другій світовій війні, що саме Гітлер і Сталін були тими, хто починав. І те, що, по-перше, я думаю, що чому так довго ця постанова не виносилася в зал, тому що не було голосів. І тільки публічний тиск, вимога, коли на всіх міжнародних зустрічах конкретно ставили питання, де позиція держави Україна чи Верховної Ради. Те, що були хороші виступи, пригадуєте, перед тим, в сесійній залі фактично представників різних політичних сил, крім п'ятої колони, але це не офіційна позиція у вигляді там проголосованої сьогодні постанови. Це говорить про те, що руський мір, в який представлений п'ятою колоною, деякими олігархами, які вже давно думають, як домовлятися з Путіним і рятувати свій бізнес, тому що вони в санкційному списку цивілізованого світу і США, і Європейського Союзу. Тому їм байдуже, що буде з Україною, тому в питаннях історичних, ідентичності, в питаннях зовнішньої політики, стратегічного нашого курсу ми бачимо, коли Україна поступово, ну не Україна, а оці люди намагаються здійснити розворот в іншу сторону. Владимир Огрызко сказал, что нормандская встреча может состояться лишь в том случае, если Украина пойдет на уступки и выполнит условия, которые выдвигает, в свою очередь, российская сторона. Вот это постановление, это одно из условий РФ? Я думаю, що для Російської Федерації, крім цієї постанови, хоча ми прекрасно, я погоджуюсь з те, що сказав пан Проведення виборів Володимир, якраз, що без безпекового компоненту ні БДІП, ОБСЄ, ніхто не зможе там проводити вибори. Тоді, знаєте, можна сказати, а чому нормандська четвірка, зустріч лідерів в Берліні? Якщо всі так хочуть виборів, то давайте проведемо наступну зустріч нормандської четвірки в Донецьку чи в Луганську і заодно здійснимо перевірку, як то кажуть, security в pre-electoral period, до виборчий період, а яка там безпека, чи можуть там працювати ЦВК, чи можуть там брати участь представники різних там політичних сил, зареєстрованих партій в Україні, чи зможуть медіа вільно функціонувати, чи Росія забрала звідти всі свої війська, вивела, і чи ми повернули контроль над україно-російським кордоном і так далі. Є дуже багато питань, і ми чітко розуміємо, що Росія намагається загнати Україну в політичний трек домовленостей, щоб ми набирали чергових зобов'язань, щоб потім Как это было в прошлый раз. Так, щоб потім тому ж Європейському Союзу іншим казати, подивіться, ми чисті пухнасті, вимагайте в Україні, тому що ми все своє виконали. Яка Це Україна наша позиція должна бути? Ну, наша позиція дуже зрозуміла є позиція, оскільки і дуже хотілося, щоб українська влада артикулювала. Саме Росія зриває мінські домовленості, саме Росія здійснює паспортизацію, яка є такою, знаєте, ongoing, постійно відбувається. Тому Зеленський, а буде саміт Україна-ЄС 1 жовтня в Брюсселі, і дуже важливо, щоб 1 жовтня він їхав озброєний конкретними аргументами, чому Захід має зараз тиснути на Путіна. Крім паспортизації, ми бачимо, що обстріли, попри те, що там контрольовані Кремлем
перемир'я чи режим тиші, але це не весь безпековий компонент. Тому що якщо завтра Путін захоче, ми побачимо такі масштабні обстріли і загибелі військових. Тобто це не те перемир'я, яке є однією з частин, що виводяться російські війська, і не українські війська відступають в рамках розведення на своїй території, а росіяни забираються з нашої землі. І тому, очевидно, Паризький саміт, чому туди Путін приїхав? У нього була одна проста завдання – це отримати газовий контракт. І бажано на його умовах. Пригадуєте, як він так звабливо розказував про знижки 25%, натякаючи на корупцію. Тому що газові питання, починаючи включно з газовими контрактами, які колись підписувала Тимошенко і так далі, це завжди тематика великої корупції. І Путін якраз і розраховував, що він зможе змотивувати з оточення Зеленського тих людей, які підпишуть газові контракти, хоч на таких трохи вигідних для Кремля умовах. Тому що газовий контракт на 5 років, і з 2022 року лише 40 мільярдів кубометрів будуть проходити через українську територію, що є критично мало. І ми розуміємо, що там Україна готується на цей зимовий сезон, ми наші сховища заповнили газом і так далі, і ми маємо думати, що робити з газотранспортною системою. Є зараз обговорення про там гідрогени, як взагалі з Німеччиною співпрацювати, це нова взагалі там парадигма, але з ким в українській державі зараз стратегічно обговорювати якісь такі глобальні питання лідерства України, коли ми бачимо тема вовків в судах, атаки на антикорупційні органи, і це будуть одні з тем під час саміту Україна-ЄС, вплив олігархів, а не як зробити наші взаємозв'язки з ЄС і шлях до інтеграції сильнішими. Мы уже с вами несколько раз упоминали тему Беларуси. Я хочу немного еще обсудить с вами Беларусь. Не только в Беларуси. Как известно, сегодня для участия в военных учениях прибыла группа российских десантников, сообщается в Министерстве обороны Беларуси. По данным Минобороны, всего в практических действиях будет задействовано до 1500 российских и белорусских военнослужащих, свыше 150 единиц авиационной, боевой и специальной техники. Учения проводятся на полигоне Брестский и в Брестском районе на участке реки Муховец с 21 по 23 сентября. С нами сейчас на прямой связи военный эксперт Дмитрий Снегирев. Дмитрий, здравствуйте. Алло. Алло. Сорвался, к сожалению, у нас звонок с Дмитрием Снегиревым. Мы попытаемся с ним еще раз связаться. Вот это учение, прибывший десант в Беларусь, как-то связано с вчерашней встречей Лукашенко и Путина? Ну, я думаю, що воно не просто з цією зустрічю, а взагалі те, що після розпаду Радянського Союзу Росія не втрачала контроль над Білоруссю. Не тільки через те, що там ОДКБ і інші митна держава, і всі спроби стати частиною там євразійського економічного простору. Тому зараз ми розуміємо, що Лукашенко обставлений з різних сторін. Не тільки через те, що в його адміністрації, всередині Білорусі дуже багато відверто там російських ФСБшників з різними там рангами і так далі, які відпрацьовують завдання Кремля. Не тільки через те, що білоруська економіка дуже залежна від російських і енергоносіїв і так далі. Хоча Лукашенко намагався маневрувати між Китаєм, між навіть там Європейським Союзом, США і так далі, але в нього це погано вийшло. Ми просто розуміємо, що зараз Лукашенко не готовий, скажімо, він не готував наступників, щоб можна було комусь передавати владу в мирний спосіб. Хоча про транзит власті він говорив. Ні, він говорив, але він думав, що ну, поки я вже там ще відчуваю силу, я ще буду при владі. Тобто він міг за 26 років готувати когось, збиваючи, тому що Путін так само готував лідерів опозиції, які фінансувалися «Газпромом». І яка ця опозиція була теж контрольована. Тому що та справжня опозиція виїхала або була зачищена, наприклад, як колишній міністр внутрішніх справ, який безвісти зник, який був конкурентом для Лукашенка. А сьогоднішня опозиція Білорусі? Ну, сьогоднішня... Тихановська, Бабаріка, Цепкала.
Ну, ми теж розуміємо, що є серед сьогоднішніх представників ті, які лояльні до Кремля, і вони прекрасно розуміють, що самотужки вони не справляться. Є ті, які, напевно, що мають якісь зобов'язання, крім фінансових, потім і ідеологічні щодо співпраці з Білоруссю. Тут важливо так само, щоб білоруське суспільство, яке зараз говорить, що типу Лукашенка уході, і частина з них вірять, що Москва – це надійний партнер для того, щоб змести Лукашенка, щоб вони зрозуміли так само, що змінюючи одного диктатора, Москва їм поставить іншого, тому що білоруське суспільство не мало можливості викликати лідерів там національного руху, які були би патріотами Білорусі, які б мали би можливості підтримки там і Заходу, і фінансових якихось ресурсів, щоб на момент від Лукашенка переходу до якогось нового демократичного лідера і білоруська економіка, і інтеграція в західний світ, і добросусідські відносини з іншими державами, вони гармонійно забезпечили розвиток Білорусі. Смотрите, Такого немає. Мы же понимаем, что уже давным-давно белорусы не голосуют за Александра Лукашенко. И результаты выборов годами фальсифицировались. Да. Так а скажите, что изменилось на этот раз? Почему вот сегодня вышли белорусы на протестные акции? Им просто Лукашенко надоел или что-то другое? Я думаю, що там є набір факторів, які просто докупи. Особливо цинічною була брехня Лукашенка щодо пандемії COVID-19, тому всі його такі, як скажімо, там сценки, які в людей викликали відверте роздратування, коли вони просто не могли з цим змиритися. Плюс, я думаю, що на відміну навіть від українців, ми маємо безвіз. Білоруси його не мають, і вони стоять в чергах і мають кучу проблем, щоб отримати безвіз з країнами Європейського Союзу. Вони бачать, наскільки є певним таким, знаєте, потьомківськими селами, примарними оце зростання економічного добробуту. Коли більшість там тих білорусів, які виїхали, які за кордоном поїхали на заробітки, чи то в країни скандинавські, чи в там Британію і так далі, вони відчувають, що той рівень і добробуту, і свободи слова, і всього. Тому я думаю, що весь цей час визрівала. Тобто це був вже такий, знаєте, як розпад Радянського Союзу, який неминуче мав статися, просто питання вже було коли. І цей масовий протест незадоволення Лукашенком, який штучно намагався, маючи під собою спецслужби, силовий блок, повністю пропаганду медіа, весь адмінресурс, він думав, що він далі буде втримувати владу. Ні. І якщо б Лукашенко пішов на зміну обличчя, принаймні готував свого наступника, там в нього були декілька міністрів, які в принципі можна було йому якось показати і проводити своїх людей, а не дозволяти Путіну з опозиціонерами чи з альтернативними кандидатами перегравати того ж самого там Лукашенка. В обмен на что Путин помогает Лукашенко? Учитывая, что Лукашенко для него ненавистный человек? Я думаю, що Путіну Лукашенко вже в такому зараз несприйнятті білоруського суспільства не потрібен. Тож, що Путін зараз думає, як правильно ситуація буде, він дивиться, чи протести мають потенціал до того, щоб бути тривалими, і які будуть далі опції. Плюс я думаю, що Путін після багатьох розмов із лідерами західних держав, Меркель, Макроном, він теж розуміє, що є певні червоні лінії. Що якщо завтра появляться російські танки чи там зелені чоловічки на території Білорусі, буде жорстка реакція Заходу. Ні, вони вже є. Російське втручання, воно вже є з самого початку. І я думаю, що з однієї сторони Путіну і теж важливо було, щоб ті протести, щоб Лукашенка заляпати в крові, тому що слабкий Лукашенко, від якого відірвав, Захід відштовхнув, він приповзе. Те, що ми бачили Дмитрий вчора, Снегирев к нам присоединился. Давайте его подключим к нашему эфиру. Дмитрий, здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, вот после вчерашней встречи Александра Лукашенко с Владимиром Путиным, что будет дальше, как вы думаете? Многие говорят, что уже пошел процесс аншлюса Беларуси. Будет? Нет? Как думаете? Ні, не допустить. Лукашенко в будь-якому разі не допустить аншлюса Білорусі. Він буде намагатися зберігати, власне, певні свої позиції. Інше питання стоїть в моменті політичних і, головне, економічних торгів.
Що саме запропонує Російська Федерація заради, скажімо так, не втручання в внутрішні проблеми Білорусі, мається на увазі підтримку так званої білоруської опозиції. Бо в більшості опозиціонерів це все ж таки особи, чи то рухи пов'язані чи афільовані з Російською Федерацією. Відповідно, що більшість масових протестів, вона інспірована, власне, не Польщею та західними партнерами, а в першу чергу Російською Федерацією. Не випадково, до речі, і проведення так званих військових маневрів – це такий показовий момент після заяв Лукашенка про те, що, власне, Польщі і іншим західним партнерам не варто втручатися в внутрішні справи Республіки Білорусь. Тому не випадково військові навчання, які, до речі, будуть тривати лише 2 дні, і кількість присутніх, чи там, скажімо, не присутніх, а задіяних військовослужбовців обмежується 1500 особами, проходять безпосередньо на західних кордонах. Це сигнал, в першу чергу, країнам Заходу. Але з іншого боку, я би все ж таки, скажімо так, не робив би, не демонізував Лукашенка, бо розуміючи, ми його фактично своїми руками підштовхуємо в обійми Путіна. Нам не варто, власне, скажімо, наразі робити певних заяв щодо внутрішніх справ Білорусі, бо у нас є фактично відкрита ділянка україно-білоруського кордону, і відповідно наразі передислокація підрозділів Збройних сил України, відповідно укріплення цієї ділянки кордону – це додаткове навантаження на і без того худий український бюджет. Що буде робити Лукашенко? Він буде намагатися балансувати на межі, намагатися, скажімо, задовільнити потреби Російської Федерації, разом з тим не погіршити стосунки із країнами Заходу і України. Наскільки йому це вдасться, ми подивимося. Дякую. Але, прошу. Дуже дякую вам. Дмитро Снегирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на прямому зв'язку. Вот буквально минутка. Чем закончится это все в Беларуси? Вот Лукашенко уже заговорил про конституционную реформу. Ну, про те, що він готовий до виборів і так далі. Знаєте, ми живемо в епоху таких історичних взагалі змін. Я думаю, що ситуація в Білорусі може стати тригером для змін в Російській Федерації. І коли я бачила постери в руках людей, де написано «Хабаровськ, ми з вами», ну, це білоруси писали там «Держитесь», це говорить про те, що Путін теж розуміє, що перемога білоруського народу над диктатором, вона негативно відіб'ється і по ньому, незважаючи на те, що він зацементував свою владу в Конституції, зміни. Але Башкортостан, там зараз масові протести, тому що є тиск на корінні народи. Ми бачимо Хабаровськ і так далі, не лише отруєння Навального, багато інших речей. Тому я думаю, що Путін переживає за себе, тому що куди він буде тікати, якщо почнуться масові процеси. А ви знаєте, є якісь такі от речі, коли як за принципом доміно, коли мені здається, що Путін думає, що він управляє ситуацією, а виявиться, що це колос на глиняних ногах. Вот вы упомянули Навального. Давайте обсудим еще немного эту ситуацию, учитывая, что Алексей Навальный опубликовал на своей странице в Инстаграм первую запись после отравления нервно-паралитическим веществом из группы «Новичок» и опубликовал фото с палаты, где он находится там со своими детьми и своей супругой. Тем временем Европейский Союз рассматривает отравление российского оппозиционера Алексея Навального как покушение на убийство. Об этом заявил глава дипломатии Европейского Союза Жозеф Боррель. Давайте его послушаем. Ми розглядаємо це отруєння як замах на вбивство. Ми засуджуємо будь-яке використання хімічної зброї та закликаємо Росію в повному обсязі співпрацювати з організацією із заборони хімічної зброї в проведенні розслідування. Журналист Роман Цымбалюк с нами сейчас на прямой связи. Роман, здравствуйте. Здравствуйте, Гульсум. Как там в средствах массовой информации сейчас рассуждают, говорят на тему Алексея Навального? Вот сегодня появилась новость в Инстаграме, вы видели фотографию. Что там говорят? Ну, тут понятно, что средства массовой информации, если мы говорим о федеральной группе, они транслируют тезисы Кремля. И здесь все очень просто, и поведение официальной Москвы очень похоже на то, как они себя вели, когда сбили малазийский Боинг над Донецком. То есть это не мы, это все поклеп, давайте создавать совместную комиссию. И вообще, на каком основании вы нас обвиняете? Вот это, наверное, главная линия. Они всячески демонстрируют и подчеркивают, что
Россию, как всегда, обвиняют абсолютно, ну, как бы необоснованно. Мгм. И фамилию Навального начали употреблять на сайте президента России, потому что раньше это они его фамилию вообще стеснялись назвать, но в устной речи Навального продолжают называть никак иначе, как «берлинский пациент». Это цитата. А какие самые безумные тезисы там озвучиваются? Вот если говорить о конспирологии, что самое безумное, что вы слышали? Ну, в таких ситуациях есть базовая модель, которая отработана в России. Это найти крайнего. И неделю назад, вот у меня спрашивали, это сейчас не СБУ сделала с Алексеем Навальным, чтобы как бы испортить отношения России с Западом. Сейчас рассматриваются версии, ну, в таком вот в безумном варианте, что это спецслужбы западных государств организовали это все. Спикер Госдумы после того, как Навального выпустили из России в Германию, в берлинскую клинику, он вообще говорил о том, что ну, это же очевидно, что это поклеп с Запада, чтобы вот как бы очернить нашу великую страну. То есть, как ни странно, российская пропаганда, она действует по шаблонам и меняется только сюжет. Боинг, Украина, не знаю, Крым, опять же, давайте вспомним, как брехали российские представители, когда россияне скакали в российской военной форме без знака отличия, то министр обороны России говорил о том, что там нет российских военных, вы не найдете там, не найдете черную кошку в черной комнате, если ее нет. А потом раз и все, как бы, а мы никогда не скрывали. Сейчас аналогичная позиция. А европейских санкций боятся? Вот сейчас очень много разговоров вокруг Северного потока-2. В части санкций позиция на России всегда одинаково официальная. Они говорят, что это там идет на пользу, говорят о недобросовестности и ненадежности западных партнеров. Но вот сейчас кажется, что здесь действительно многие задумались о том, что Северному потоку-2, извините, хана. Потому что зазвучали такие заявления, что Россия настолько великая, что она все равно сможет обеспечить российским газом европейских потребителей. Ну, то есть, тут вопрос, значит, этот проект в принципе не обязательный. Ну и если так оно будет действительно, как вот сейчас идет, то просто Украина сохранит транзитные потоки и, соответственно, транзитные деньги. Спасибо большое. Это был журналист Роман Цымбалюк с нами на прямой связи из Москвы. Вот у нас буквально минутка остается до завершения нашего эфира, даже меньше. Россию накажут за отравление Навального? Я думаю, що будуть лякати, погрожувати, але Заходу, на жаль, є прагматичні економічні інтереси. Але я сподіваюся, що на цей раз Північний потік-2 таки буде зупинено. В ньому потреби реально немає. Українська газотранспортна система може прокачати ще навіть більше обсягу, чим Північний потік, який будують в обхід України. Це була Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання. Дуже дякую вам. Но я вынуждена, к сожалению, с вами попрощаться. Но вы не отключайтесь. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм». Муждабаев, Коруш Кенджи. До слова.